Справжні баталії точились на першій сесії Житомирської обласної ради 7-го скликання. Сесія була установчою. Відповідно, на ній обирали нового очільника. За посаду боролись два кандидати – Анжеліка Лабунська від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Володимир Ширма від БПП «Солідарність». Кожному з кандидатів перед голосуванням надали слово. Якщо я буду обрана головою обласної ради, я можу запевнити кожного з вас, представників влади, голову обласної державної адміністрації, що в моїй особі ви завжди знайдете конструктивну співпрацю і ніякі політичні питання не завадить нам разом працювати. На підтримку Анжеліки Лабунської виступили свободівці та мати загиблого бійця. Я підтримую ту думку, що якщо у нас є голова обласної адміністрації від правлячої партії, то вищий представницький орган Житомирської області має обрати голову від іншої політичної сили. Послухайте мене, зробіть висновки, і достойну треба вибрати. І я знаю, із цього достойна Анжеліка, це Анжеліка Вікторівна, достойна! Після Анжеліки Лабунської та її прихильників слово взяв інший кандидат на посаду голови облради. Насправді нелегкий простий час ми всі з вами живемо. Якраз в такий час якась політична сила і хтось має брати на себе відповідальність за те, що сьогодні у нашій державі. Я маю досвід роботи голови районної ради, коли в районній раді було 9 політичних сил. Я тоді говорив, і сьогодні це говорю, хочу звернутися до депутатів обласної ради. Коли вирішення питань загибає інтереси Житомирщини, тоді ми маємо всі називатися Житомирська партія наша. Тому що інтереси народу, інтереси житомирян, вони повинні бути вище всього. Після довготривалої політичної боротьби оголосили таємне голосування, в результаті якого 33 депутата віддали свій голос за Анжеліку Лабунську. Одразу після цього новообраний голова запропонувала своїм колегам проголосувати за те, щоб встановити їй заробітну плату у розмірі 1 гривні. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.